Вже завтра у Великій Британії розпочнеться міжнародна конференція з питань відновлення України. Про прийдешнє зібрання зараз поговоримо з Андрієм Длігачем, економістом, генеральним директором компанії «Advantor Group». Пане Андрію, вітаю вас. Наскільки я розумію, ви знаходитеся в Лондоні, правда? Вітаю, так. І отже, завтра у Лондоні розпочнеться конференція з питань відновлення України. Міжнародний захід такого масштабу торік відбувся у швейцарському Лугано. Там було презентовано план відновлення нашої держави. Ну а чим буде відрізнятися цьогорічний захід у Лондоні? Які країни візьмуть там участь? По-перше, це принципово інший захід, і більше країн буде брати участь. Якщо минулого року було фактично розведено і в офіційному заході не брали участь представники громадянського суспільства і бізнесу, нам довелося робити окремі тоді заходи з вимогою долучення громадянського суспільства і бізнесу до планів відновлення. І тепер дослухались до нас і наші європейські друзі, і уряд, і тому багато заходів є об'єднано. Далі змінилася тональність. Якщо минулого року основна ідея була презентувати план відновлення, який з одного боку напрацювали експертні групи, професійні експертні групи, але з іншого боку план був фактично представлений не той, що напрацювали групи, а той, що підготувала якась команда секретаря Національної ради з відновлення пана Гетьманцева, і то було абсолютно не про відновлення, а про якусь таку безідейну, незрозумілу сукупність дій, яка була абсолютно не сприйнята нашими міжнародними партнерами. І заява про те, що Україна потребує 750 мільярдів євро, вона була, ну, м'яко кажучи, вона здивувала наших партнерів. Вони не були готові до такого від України. Тому сьогодні, цьогоріч, в більшому ступені акцент робиться на програмах Fast Recovery, швидкого відновлення, тобто тому, що потрібно зробити зараз. Але також буде йти мова і вже про більш компетентні амбіції України. Я сподіваюся, буде гарна доповідь міністерки економіки, принаймні її колонка вчорашня в «Українській правді», вона надихає, бо там про економічні свободи, про розвиток, про інновації, про зростання українського ВВП, все, про що кажуть експерти і бізнес, там розкрито. Відповідно, думаю, що цього року буде краще готова команда урядова говорити про відновлення України. Ви згадали про участь представників громадянського суспільства. Це, дозвольте уточнення, це представники громадянського суспільства України, чи з того, так би мовити, боку теж будуть подібні представники? Так, з того боку також. Ось прямо зараз вже відбувається перший такий великий захід. Вчора відбувалися експертні заходи, сьогодні захід громадянського суспільства великий проходить у Лондоні. І це дійсно спільно розуміння громадянського суспільства. Хоча громадянське суспільство в Європі структуровано виглядає дещо інакше, ніж в Україні. Але наші міжнародні партнери потроху вже починають розуміти, що таке громадянське суспільство в Україні, що це 60 тисяч організацій, які багато з них є консолідованими. Ці організації, які провели великий форум 30 травня, і мають спільну позицію по тому, як має відбуватися відновлення України. Ви сказали заходи, а можна точніше для глядачів пояснити, це що? Це виглядає як дискусія, проєктна сесія, що це? Як виглядає захід? Оскільки вже я маю принаймні 10 запрошень тут на різні заходи, це різні формати. Основний офіційний захід, який відбувається 21-22, це виступи, це дискусійні панелі, які присвячені як загальному питанню відновлення і розвитку України, так і конкретним секторальним обговоренням. Там будуть ці обговорення, вони будуть представлятися українська, міжнародна позиція, і відповідно вони будуть дискутуватися. Але також є і проектні сесії, наприклад, експертного середовища, та там, де будуть випрацьовуватися конкретні рішення. Будуть галузеві зустрічі бізнесу 23 числа. Ми також допомагаємо організувати цей захід. Це, власне, обговорення того, в які сектори можна інвестувати в Україні. І там будуть відбуватися обговорення між великим міжнародним і українським бізнесом. І я сподіваюся, що результатом будуть конкретні проекти, інвестиційні проекти на користь України. Ну, тобто результат і продукт якийсь буде, да, і він далі буде якимось чином
вживатися, дуже скажімо хочеться, так. Дуже хочеться, щоб цей форум, якраз ця сукупність заходів, була з намацальними результатами, з конкретикою, яку можна буде впроваджувати одразу після цих форумів. А раніше була інформація, з'явилася, що участь у конференції візьмуть в тому числі японські компанії. Ну, Японія, як ви розумієте, для нас досі ще сприймається як така доволі екзотична країна. А яку саме допомогу вони можуть надати Україні? Це широченний просто ряд допомоги. І військова допомога, навіть літаками, бо в Японії списується F-16, я сподіваюся, на користь України. Але це і японський бізнес. До речі, так здається, що ця країна екзотична, але це один з великих інвесторів в Україні. Є японські заводи, які працюють в Україні в автомобільній сфері по автозапчастинах. Я сподіваюся, що будуть інвестиції в енергетичну сферу, в зелену металургію, в інші сфери, бо Японія має технології, має хист реалізовувати подібні проекти і має достатній фінансовий потенціал для того, щоб бути справді сильним партнером України. Ну, а те, що в нас є спільний погляд на майбутнє світу, кооперація вже з часів Кіотського протоколу по викидах по зеленому переходу, я переконаний, що Японія буде одним з ключових партнерів з відновлення і модернізації української промисловості. Угу. А чи будуть на конференції представлені готові проекти з України? І якщо так, то чи будуть вони піддані, скажімо так, експертній оцінці, експертній критиці, ну, конструктивній, звісно? Так, абсолютно. По-перше, Ukraine Invest проводить окремі заходи тут і готувався кілька місяців до цього форуму, відбираючи проекти і тестуючи їх, в тому числі з міжнародними партнерами, потенційними інвесторами. Я сподіваюся, вже як результат на самому форумі будуть також підписані інвестиційних проєктів, бо зацікавленість велика в логістичних проєктах в Україні, в індустріальних парках. Розгортається кластер, агрофудтек кластер з дуже такими цікавими перспективами для Європи в цілому. В енергетичні проекти, переконаний, будуть обговорюватися інвестиції в будівельну галузь, перш за все виробництво будівельних матеріалів, які знадобляться нам потім для відновлення інфраструктури України. Угу. Ну і попрошу коротко, буквально хвилина залишається. Якого типу капітал зацікавлений в інвестиціях в Україні? Венчурний капітал з високими ризиками, високими відсотками, чи, можливо, більш спокійний, скажімо так, капітал? Переважно венчурний і грантовий. Тобто капітал, який виділяють держави, наприклад, через DFC, це американський уряд, виділяє зараз мільярд, а можливо і більше з України. Але переважно це венчурні інвестиції, бо Україна потенційно є великою можливістю для світу саме по зростанню, а зовсім не тихою гаванню для капіталів пенсійних. Пане Андрію, я вам дуже дякую. На жаль, у нас обмежений час. Я бажаю вам успіхів в участі в конференції. Нагадаю, що з нами на зв'язку з Лондона вже був Андрій Длігач, економіст і генеральний директор компанії Advantor Group. Дякую вам.